суботній день – вихідний. Але частина колективу «Сміломаш» разом з родинами зібралися у міському парку. Адже дозвілля працівників заводу повинно бути змістовним, вирішили керівники підприємства разом із профспілковою організацією. І використовують для цього будь-яку можливість. Нині організували похід на циркову виставу. Голова правління ПрАТ «Смілянський машинобудівний завод» Олександр Мелько та голова наглядової ради підприємства Сергій Зборовський теж не втратили нагоди поспілкуватися із працівниками у неформальній обстановці. Ну, ви настраєте, щоб будемо часто це робити. «Сміломаш» розпочав нині своє друге життя у виробничому напрямку. Приходять нові кадри, тож такі заходи допомагають всім вливатися у трудовий колектив. Спільне дозвілля має зближувати. Сьогодні такий світлий, сонячний весняний день. Ми зробили подарунок нашим працівникам, купили білети в цирк. Дуже приємно робити ці подарунки для того, щоб сплатити колектив. І тоді ефективність роботи нашого колективу буде дуже ефективна. Подальше ми будемо проводити різні різноманітні заходи для того, щоб дозвілля наших працівників було цікавим. Керівники «Сміломаш» готові робити все, щоб створити сприятливий психологічний клімат в колективі. Профспілка заводу нині стала знову дієвою структурою, що допомагає у цьому заводчанам. Позитивні емоції, що отримують працівники під час змістовного проведеного дозвілля, об'єднують людей, і це ефективно переноситься і на трудові відносини. Попереду на заводчан ще чекає чимало приємних подорожей та екскурсій.